За допомогою до поліції Коломийщини звернувся місцевий мешканець та повідомив, що невідомий чоловік його побив та намагався викрасти власний мотоцикл його марки BMW. Коли правоохоронці спілкувалися з потерпілим, вони дізналися, що заявник нещодавно розмістив оголошення на інтернет-сайті про те, що продає власний мотоцикл. І на оголошення відреагував чоловік незнайомий. Він запропонував зустрітися, оглянути транспортний засіб і обговорити деталі покупки. Проте при зустрічі ситуація була кардинально іншою. Незнайомець розпилив невідому речовину в обличчя потерпілому, сів за мотоцикл та намагався втекти. Однак власнику таки вдалося схопити за одяг зловмисника та завадити зникнути з місця події. Між ними виник словесний конфлікт, який в результаті закінчився бійкою, проте зловмисник таки з місця події втік. Потерпілий, недовго думаючи, одразу ж набрав номер телефону 102, перетелефонував до поліцейських та повідомив про те, що сталося правопорушення. На місце події негайно виїхали правоохоронці і все ж таки завдяки злагодженим діям оперативних працівників управління карного розшуку обласної поліції, також за допомогою колег, саме поліцейських Коломийщини, вдалося розшукати впродовж доби 24-річного зловмисника. Він знаходився у місті Галичі. Сам він є мешканцем Галицького району. Коли працівники поліції спілкувалися з підозрюваним, то він свою вину таки визнав. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Уже повідомили слідчі йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачених частиною 2 статті 15 «Замах на злочин», а також за частиною 2 статті 289 «Це незаконне заволодіння транспортного засобом» Кримінального кодексу України. Суд уже обрав фігуранту запобіжний захід, а саме у вигляді домашнього арешту. Наразі триває досудове розслідування, в ході якого правоохоронці встановлять всі обставини цієї події.